Сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити 16-кове число в двійкову систему числення на процесорі Intel 8086. Тут я розташував асемблерний код, який перетворює 16-кове число в двійкову систему числення та виводить його на екран. В архітектурі x86 є 4 регістри загального призначення: AX, BX, CX, DX. Розмір одного регістра 16 біт або 2 байти. Ось ці 2 байти. Кожен такий регістр ділиться на дві частини: старший байт, height, та молодший байт, float. Розмір кожної частини рівно 1 байт або 8 біт. Переходимо до виконання нашої асемблерної програми. За допомогою інструкції move заносимо в регістр BX число 09C. Оскільки 09C в десятковій системі це число 156 є 8-бітним числом, то воно занесеться в молодший байт регістра BX, тобто в BL. Переходимо до виконання наступної інструкції. Заносимо число 010, в десятковій системі це число 16, в молодший байт регістра CX, тобто в CL. Варто зазначити, що регістр CX переважно використовується як лічильник для інструкцій по типу loop. Переходимо до виконання наступної інструкції. Для взаємодії з системою процесор використовує механізм переривань. Зокрема, за виведення символу на екран відповідає 21 переривання int 21h. Працює це так. У старший байт регістра AX, тобто VH, ми заносимо номер функції 02h. А в регістр DX, конкретно в його молодшу частину DL, заноситься ASCII код самого символу, що буде продемонстровано пізніше. Після цього викликається переривання і процесор відображає символ на екран. Зараз ми переходимо до нашого циклу. Назва моєї мітки L1. Переходимо до інструкції SHL або Shift Left. Вона зсуває біти числа вліво на задану кількість кроків. Ми будемо зсувати число на 1 біт вліво, тобто множення на 2. При цьому крайній лівий біт, який вилітає з регістра, не зникає, а заноситься у прапорець переносу Carry Flag. Я схематично покажу, як виглядає значення регістра BX в двійковому форматі. Справа зображено на 8 біт або 1 байт молодшого регістра BL.
а зліва 8 біт старшого регістра BH. Разом вони утворюють регістр BX розміром 16 біт або 2 байта. Перші 8 ітерацій змістять наше хекс-число з молодшого регістра BL в старший регістр BH. Тому прибираємо регістр BL і зосереджуємося на BH. Значення регістра CX буде 8H. Я переміщу carry flag біля BH, щоб показати, як відбувається сув вліво в carry flag. Здійснюємо сув вліво. Результат суву є занесення в carry flag одиниці. Переходимо до виконання інструкції ADC. Інструкція ADC відрізняється від арифметичної інструкції ADD тільки тим, що додатково додає значення carry flag. Відбувається наступне. До регістра DX ми додаємо 0.30 та значення carry flag. 0.30H є ASCII символом одиниці. Результат зберігається в той самий регістр. Ось результат нашого обчислення. Заносимо цей результат в молодший байт DL, регістр DX. Переходимо до інструкції переривання і виводимо вміст молодшого байта регістра DL на екран. Переходимо до виконання наступної інструкції. Інструкція XOR – це логічна операція, яка видає 0, якщо обидва біти однакові. Тому команда XOR DX повністю очищує вміст регістра. Замість неї можна було написати move DX 0, але XOR кращий для оптимізації. Він займає в пам'яті всього 2 байти, замість 3. А скидання carry flag тут просто побічний ефект, який ні на що не впливає. Схематично я приберу значення з молодшого байта регістра DL, щоб наглядно показати результат виконання наступного циклу. Переходимо до виконання наступної інструкції. Інструкція loop перевіряє регістр лічильника CX. Якщо там не 0, вона зменшує його на одиницю. І повертає нас на початок циклу. Зараз у CX лежить 0,7C. Це не 0, тому цикл триває. Наступну ітерацію я покажу без коментарів, а вже після неї перейдемо одразу до фіналу, де я поясню, як саме цей цикл завершується. Оскільки CX дорівнює 0, виходимо з нашого циклу. І переходимо до виконання останніх двох інструкцій.
Що ж, а тепер фінал нашого коду. За допомогою команди moveAX 4C00H ми завантажуємо в реєстр AX код завершення нашої програми. А наступна інструкція int21h викликає переривання DOS, яке офіційно закриває нашу програму і повертає нас в операційну систему. Без цього комп'ютер просто завис би, намагаючись виконати випадкове сміття в пам'яті. Що ж, якщо вам вистачило терпіння додивитися це відео до кінця, вітаю вас! Все ж таки програмувати на асемблері 50-літньої давності – це ще те випробування. Так що дякую, що подивилися це відео і бажаю вам гарного дня.